Зараз у фактах російські найманці на передовій готують провокації, важку зброю підтягують до мирних будинків. Дивіться останню інформацію з фронту. У Києві пройшов марш на підтримку політичних в'язнів Кремля. На вулицю вийшли понад 500 людей. Міжнародний день захисту дітей. Сьогодні факти вкотре звертають увагу суспільства на особливу категорію малечі хворих на аутизм. Місяць арешту. Угорський суд ухвалив перший вирок українському капітанові, який керував туристичним теплоходом на річці Дунай. Тоді загинуло 7 людей. Моє вітання на ІСТВ «Час новин». Інформаційний підсумок суботи. На фронті сьогодні панувала майже ідеальна тиша. Ворог лише тричі порушував режим перемир'я. З мінометів та гранатометів окупанти обстріляли оборонців Верхньоторецького, а з кулеметів били неподалік Павлополя. Також неспокійно було і біля Авдіївки. Водночас в ОБСЄ заявляють, найманці наражають на небезпеку життя мирних людей. Безпілотники спостерігачів зафіксували, як бойовики тримають важке озброєння прямісінько під будинками цивільних. Звідти ще й відкривають вогонь по українських армійцях. Переговори тристоронньої контактної групи в Мінську щодо Донбасу мають відновитись 5 червня. Про це повідомив міністр українського МЗС Павло Клімкін. Україну в Мінську представлятиме нова команда. Її наступного тижня має представити президент Володимир Зеленський. Нагадаю, 16 травня Ірина Геращенко заявила, що подала у відставку з посади уповноваженого президента України з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі і представника гуманітарній підгрупі в Мінську на мінських переговорах. Згодом про припинення своєї діяльності, як і керівника тристоронньої контактної групи, повідомив екс-голова СБУ, колишній секретар РНБО Євген Марчук. Активізувати процес обміну полоненими. Саме з такими вимогами сьогодні у столиці пройшов марш небайдужих українців. Зібралося 500 людей. Серед них і колишні в'язні Кремля, і рідні нинішніх заручників. Кажуть, таким чином хочуть українській владі нагадати. На окупованій території ОРДЛО в полоні понад 120 українських військових і цивільних, а в Росії понад сотня політв'язнів. За акцією стежив Олег Корнієнко. Я був учасником Донецького Євромайдану. Саме за це сепаратисти в ДНР заарештували мене, і я відсидів у полоні 2 роки. Про часи, проведені в полоні бойовиків, Володимир нині розповідає неохоче. Усе, що з ним відбувалося, називає одним словом – тортури. Вони можуть тебе бити по ногах, по руках дубинкою, електричний струм. Там морально-психологічно, там вони там впливають морально-психологічно, там погрожують, що щось буде своїми родичами. А це колишній полонений Ігор Козловський. У підвалах бойовиків провів 2 роки. Але наприкінці 2017-го йому та Володимиру пощастило. Вони обоє потрапили до списку заручників, яких терористи відпустили. Це був один з найбільших процесів обміну полоненими. З окупованої території повернулося 73 українці. І відтоді жодного обміну не було. Страждають конкретні люди, і кожна хвилина спливає їх життя. І це страждання не тільки їх, а й страждання їх близьких, рідних, їх дружин, дітей. Він потрапив у полон 5 лютого 2017 року під час виконання бойового завдання. Зараз він перебуває в місті Луганську. Конкретно даних ми не знаємо. Жодного зв'язку за ці майже 3 роки в нас не було. Аби нагадати і владі, і суспільству про заручників Кремля та ОРДЛО, сотні українців зранку збираються у центрі столиці. Тут колишні бранці, дружини полонених, тримають у руках фотокартки. Свою акцію називають мирною. Кажуть, хочуть, аби нова влада активізувала всі зусилля і нарешті звільнила заручників. Створення координаційної ради з питань полонених, введення посади уповноваженого президента з питань полонених, тому що за ці 5 років досі не було створеного органу, який би профільно займався цими питаннями. Зараз реально навіть родичі навіть не знають, ким комунікувати. Також просять, аби депутати ухвалили спеціальний закон, яким би гарантували соціальну допомогу родинам полонених і заручників, а також посилити санкції проти Росії. Свободу в'язням Кремля! Свободу в'язням Кремля! З цими вимогами сотні людей вирушають маршем через весь центр столиці. Дорогою активісти свої вимоги лишають і біля офісів міжнародних організацій. Кінцевий пункт призначення цієї колони – адміністрація президента. Активісти сподіваються, що до них таки підійдуть представники Зеленського. Свободу! Yes, Кремля!
Під офісом глави держави активісти передають документи з вимогами в канцелярію. Потім за належністю воно буде скеровано до відповідної посадової особи або органу державної влади. Тобто сам президент це звернення не побачить? Розумієте, є певна процедура. Та активісти обіцяють, це не остання акція. Якщо влада не відреагує, влаштують ще масштабніший марш. Нині лише на території ОРДО незаконно утримують понад 120 військових та цивільних. А в російських тюрмах Кремль тримає майже сотню українців. Олег Корнієнко, Валерій Герасименко, «Факти», ICTV. Володимир Зеленський отримав запрошення від президента США Дональда Трампа відвідати Вашингтон з офіційним візитом. Про це повідомили в адміністрації українського глави держави. Деталі майбутньої зустрічі поки не розголошують. Президент Зеленський подякував за запрошення та підкреслив, проект закону про надання підтримки Україні, який нині внесений на розгляд до Конгресу США, є важливим сигналом про міцне стратегічне партнерство двох країн. Зокрема, документ передбачає можливість надання Україні статусу головного союзника США поза НАТО. В самій Америці знову стрілянина у штаті Вірджинія. Держслужбовець убив 12 своїх колег. Нападник також загинув у перестрілці з правоохоронцями. Трагедія сталася у муніципальному комплексі неподалік мерії і суду. Злочинець зайшов і одразу відкрив вогонь по людях. Поліція каже, що стрілець – це співробітник комунальних служб, якого звільнили після багатьох років роботи. Наймовірніше, чоловік діяв один. Ми почули постріли, але не думали, що все відбувається так близько до нашої будівлі. Дякувати Богу, нас дуже швидко повідомили про небезпеку. Якби поліція зволікала, ми б не сховалися у будівлю і могли б потрапити під обстріл. У Росії на оборонному підприємстві вибухнув цех з авіабомбами. За останніми даними, постраждали 42 людини, четверо з них у тяжкому стані. Трагедія сталася у Дзержинську. На заводі «Кристал» вибухнуло двічі. Здетонувало в цеху, де виробляють тротил. На момент вибуху там працювало п'ятеро людей. Дані про постраждалих ще уточнюють. Угорський суд на місяць арештував українського капітана, який керував туристичним теплоходом на річці Дунай. Через зіткнення з прогулянковим катером загинуло семеро людей, ще 21 людина зникла безвісти. Загалом на борту човна було 35 людей, 33 туристи з Південної Кореї і двоє членів екіпажу. Через зіткнення з теплоходом їхнє маленьке судно впало на бік і затонуло. Після трагедії угорська поліція заарештувала громадянина України, капітана великого річкового теплохода. Захист українця наполягає, що капітан діяв за правилами і не його помилка призвела до затоплення катера. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей, категорії суспільства найбільш вразливої. І сьогодні в нас репортаж про особливих дітей, аутистів. Вони потребують ще більшої уваги громади. Зазвичай в Україні особливості таких малюків розпізнають запізно. Якщо зайнятися проблемою з маличку, дитину можна повністю адаптувати до звичайного життя. Подробиці в репортажі Наталі Жуковської. Сьогодні у нас з вами підсумковий урок з математики за весь рік. Звичайний урок у звичайній школі за першою партою Денис. У хлопчика аутизм. Йому важко спілкуватися, він по-своєму сприймає реальність. Але на запитання вчителя відповідає чітко і правильно. Деніс, 10 плюс 5. 15. Молодець. На вигляд школяр не відрізняється від однолітків. Непогано читає, пише та намагається спілкуватися. Смотри, а от це принцеса. Дівчинка. Та це дівчинка. Поруч біля хлопчика майже весь час т'ютер, наставник, який супроводжує особливих діток під час навчання. Ірина біля Дениса вже п'ятий рік. Каже, зміни відчутні. Розкажи мені про медведя. Медведь – це живот. Отлично, медведь – це животне. Медведь – це уші. Хорошо. У так званій ресурсній кімнаті – пуфи для відпочинку та спеціальні столи для заняття. Аби такі діти добре сприймали інформацію, все зображено наочно та за чітким планом. Ребенок може почати нервничати, кричати, вокалізувати. Тобто то, чого ми стараємося збіжати. Проблема ще й у тому, що таких, як Ірина, в Україні одиниці. Жоден навчальний заклад відповідних фахівців не готує, а їхні послуги оплачують самі батьки. Родителі стоять в очереді, іщуть т'ютерів, тому що їх просто нет, есть педагоги, есть коррекционные педагоги, но это немножко другая специфика этой работы. А ще в Україні діагноз аутизм ставлять запізно, а це фактично знищує шанси дітей на нормальне життя. Я, звісно ж, люблю свою сім'ю, як же не любить. Це нині 12-річний Тимур добре розмовляє та на рівних спілкується з однолітками, а ще 9 років тому він не говорив і не сприймав дорослих. Мама помітила, що з дитиною щось не так задовго до вердикту медиків.
К неврологу я обращалась, мне говорили, да, это вы воспитывать не умеете. Не умею. Таких дітей треба знати, як воспитувати. До школи Тимур пішов у 7. Оцінки, з якими закінчив навчальний рік, називає з гордістю. 10, 9. Я ніколи не отримав двойки і єдиниці. Ніколи. Правда. Я не знаю, чому я вона. Я просто не такий. Ну. Аби допомогти своїй доньці, маючи 2 вищі освіти, Ольга вимушена була опанувати ще й педагогіку. Нині жінка про інклюзивне навчання може говорити безупинно. Вона переконана, успіх буде лише в поєднанні з арт-терапією. Во-первых, это всем детям дает развитие в плане коммуникации и снимает немножечко страх перед, допустим, публикой, перед публичным выступлением. Та й самі батьки не мають лякатися діагнозу та лишатися осторонь. А ничего нет важнее, чем вот эта вот опора и доверие, которое возникает у ребенка при правильных отношениях с родителем. То есть самое важное – это не прекращать видеть своего ребенка, который идет уникальным путем. Официально в Украине понад 7 тысяч людей мают такие особенности. До того же, как пока показує життя серед аутистів чимало успішних та впливових людей світу. Наприклад, Білл Гейтс чи Вуді Аллен. Таким мріє стати і 12-річний Тимур. Моя мечта це путешествувати по миру вместе з моєю сім'єю і женою. Наталія Жуковська, Юрій Долгоручко та Валерій Герасименко, Факти ICTV. Здоров'я і щастя українських дітей. Саме на це мають бути спрямовані зусилля всіх дорослих, наголосив прем'єр Володимир Гройсман. У день захисту дітей він відвідав лікарню «Охматдит». Завершити спорудженнями закладу очільник уряду називає справою честі. Розблокувати будівництво лікарні – одне з найперших завдань, які поставив Гройсман з приходом в уряд. На той момент уже 2 роки всі роботи були зупинені. І вже торік перший комплекс «Охматдиту» був повністю оснащений. У його відділеннях приймають маленьких пацієнтів із надскладними діагнозами. Нині добудовують 2-й комплекс. Цьогоріч уряд виділив на це 1 мільярд гривень. Україна має інвестувати у свою медицину, а не в оплату медпослуг за кордоном, наголосив Гройсман. Зараз справа в тому, щоб все це завершити, обладнати необхідним обладнанням, для того, щоб українські діти, які мають відповідні захворювання, на превеликий жаль, щоб вони отримували висококваліфіковану, якісну допомогу за останніми сучасними технологіями, саме в Україні. Суд може працювати швидко і справедливо, впевнений учасник 2-го сезону «Нових лідерів» юрист Павло Богомазо. На проект він прийшов з ідеєю, як позбутися зволікання в судових процесах. З учасником познайомилась Катерина Рудешко. Павлу лише 31 рік, утім він уже престижний юрист із неабияким досвідом. Працює з судами вже 10 років, каже, бачить постійне затягування розгляду справ. Відтак люди втрачають віру у правосуддя. Чоловік запевняє, з аналогічною проблемою стикаються всі ті, хто хоча б раз звертався до української Феміди. І неважливо, йдеться про гучне провадження чи перерахунок пенсій. Це і пенсії стосується, це стосується і якихось договорів, земельних питань. Люди замість 3 місяців можуть чекати на розгляд своєї справи рік, півтора. Особисто в моїй практиці і зараз є декілька справ, які розглядаються з 2015 року. Усе тому, що районні суди перевантажені. Втім, ситуацію можна змінити завдяки ідеї Павла Богомазова. Адже в Україні є недержавні так звані третейські суди. Вони працюють із 2014 року та можуть розглядати певні категорії справ, але є одна обов'язкова умова. Сторони перед початком процесу заздалегідь мають підписати спеціальну угоду про те, що у разі наявності спору вони звернуться саме до третейського суду. Павло ж пропонує законодавчо дозволити звертатися до третейських судів без попереднього укладання будь-яких договорів. Це розвантажить Феміду і полегшить життя тисячам українців, каже правник. Звісно, це не можуть бути кримінальні справи там. Це тільки державні суди. Але якісь справи, наприклад, про захист честі і гідності, по правам споживачів – це справи, які не потребують великих витрат часу. Невчасний розгляд справ у судах впливає на імідж державної влади та інвестиційний клімат. Інвесторів відлякує неможливість у розумні терміни отримати судовий захист, каже колишній заступник генерального прокурора України Давид Сакварелідзе. Він цілковито підтримує ідею Павла Богомазова. Організаційні процеси повинні бути максимально ускоренные для того, чтобы люди не теряли много времени, потому что, особенно в хозяйственной сфере, я думаю, что любая инициатива, которая будет направлена на разгрузку системы и ускорение
рассмотрение дел, она будет эффективна, естественно. До 10% цивільних проваджень у державних судах можна було б розглядати в розумні терміни в третейських судах. А це, за найскромнішими підрахунками, до 100 тисяч справ на рік. Всі повинні пам'ятати, що ми можемо зіткнутися із судом в будь-який момент. Це спадщина, це договори, це і кримінальні справи. І судочинство повинно бути вчасним. Тільки тоді буде справедливість. Держава повинна піти на зустріч людям, які десятиліттями не отримують вчасний розгляд справ в судах. З ідеєю розумних термінів судочинства завдяки третейським судам Павло Богомазов потрапив до топ-50 учасників національного проєкту «Нові лідери». І тепер готовий боротися за перемогу. Катерина Рудешко, Ігор Шатайло, «Факти. ICTV». Війна за землю. Аграрії трьох сіл Черкащини перекривали дорогу міжнародного значення Київ-Одеса. Вони вимагають приватизації колишньої колгоспної землі та звинувачують очільницю обласного Держгеокадастру в навмисному зволіканні і невиконанні рішення суду. У ситуації розбиралась Ірина Цимбал. Про свою землю Роман Кифорук мріє з 2014 року. Право на 2 гектари він здобув, захищаючи Україну. Та досі без землі. Дуже давно я маю їх отримати, щось построїти, там, мамі допомагати, щоб мама щось садила. Таких, як Роман, атовців-бюджетників у селі Якубець 305 пайовиків. Хочуть, аби справедливо розділили 1800 гектарів землі. Але вже 5 років через тяганину в обласному Держгеокадастрі не можуть її приватизувати. Така ж проблема ще в жителів з 2 сіл на Черкащині. Родниківка та Зоряне. Тож вдалися до радикального засобу – перекрили трасу Київ-Одеса. Люди підрахували, що року втрачають у середньому по 20 тисяч гривень на 6 гектарах. Через те, що земля незаконна або не приватизована. Водночас, якщо місцевим людям до землі зась, то обласний Держгеокадастр вирішив землю таки віддати. Однак узагалі мешканцям інших областей. До нас заходять 75 заяв чужих із Черкаського Держгеокадастру на погодження. Ці люди з різних областей України. Ми живемо в нашому селі Зоряному. Ми хочемо жити тут і працювати на нашій землі. Очільниця Держгеокадастру каже, що люди мають право на землю, однак у межах закону. А якраз з цим проблеми, хоча чому не місцевим землю роздають, не пояснює. Раніше це були державні підприємства, але вони вже припинилися, ліквідувалися, одне в 2014, інше в 2015 році. З даного моменту люди дійсно втратили право в законодавчому площині розпаюватися як державні підприємства. При цьому почалася низка судів, які досить довго тривалий час тривають. В Черкаській обласній раді кажуть, проблеми із виділенням землі є у багатьох районах області. Просять втрутитися президента і прем'єра, а правоохоронні органи перевірити діяльність управління Держгеокадастру і звільнити керівника. Питання вже назріло, воно вже неодноразово підтримувалось депутатами, але, як показує час, результатів ніяких немає. В області такі надалі продовжуються побори, люди не можуть руками отримати земельний пай і земельні ділянки в порядку безкоштовної приватизації. Після перекриття траси облрада зробила перший крок до вирішення питання. Очільницю Держгеокадастру Черкаської області звільнила. Однак чи зрушиться проблема з місця? Людмила Цимбалюк, Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV. 10 падінь на рельсі щороку. Саме така в середньому статистика небезпечних, а то й смертельних випадків у метро. І кожен собі думає, що з ним таке ніколи не станеться. Однак береженого Бог береже. Факти дізнались у фахівців. Як діяти у такій критичній ситуації, щоб не загинути? Репортаж Анни Нестеренко. Столичне метро. Без заторів, швидке і комфортне, тому неабияк популярне. Щороку перевозить до 500 мільйонів пасажирів. Чи всі вони знають базові правила безпеки? Потрібно триматися за поручень, коли їдеш на ескалаторі. І не заступати за жовту лінію біля колії. А як діяти, якщо, наприклад, впали на колію? Не знаю. О, це я читала в інтернеті. Треба біжати от туди, от в сторону лізти, або садитися між коліями. Я точно туди там не буду. Чому? Тому що, як кажуть, не лізти туди і все. Опинитися на коліях можуть не лише самогубці. Часто це нещасні випадки або банальна необережність. Тож від того, чи знаєте ви, як поводитися в такій ситуації, залежить ваше здоров'я і навіть життя. В першу чергу свідки події мають сповістити чергового по станції. На Дніпрі це Валерія. Якщо я вже розумію, що поїзд зараз прибуде на станцію, я повинна зупинити його диском. Червоною стороною, круговими рухами, поїзд повинен зупинитися.
Поки черговий зреагує, сам пасажир має йти у напрямку руху поїзда до початку платформи. Якщо потяг вже зовсім близько, треба лягти у спеціальний лоток між рейками проти руху. Маєте рюкзак – обов'язково зніміть. Лоток, він спроєктований для водовідведення в метрополітені. Він дозволяє середньостатистичній людині лягти. Якщо ви закриєте голову руками, поїзд може проїхати над вами і ви не будете поранені. Головне, щоб ні ваші руки, ні ваші ноги ніде не виступали, не були на рейках. Не намагайтесь вибратись на платформу самотужки. Під нею схована так звана контактна рейка, яка подає струм. Можливо, раніше ви її не помічали. На видному місці вона лише на київській станції «Дніпро». Контактна рейка є небезпечною, там напруга 825 вольт. І частіше всього, якщо людина якось торкнеться до неї, вона отримує, так скажемо, травми несумісні з життям. Якщо спробуєте видертися наверх не спеціальними сходами, а посеред платформи, скоріше за все, машинально зіпретесь на цю рейку. Це загрожує смертю і вам, і людині, яка подасть руку, аби допомогти. Багато пасажирів про це правило не знають. Чи можна подавати руку такій людині? Ну, якщо поїзд не їхав, я би подавав руку, якщо поїзд не їхав. У метрополітені ж кажуть, трагічним випадкам можна запобігти дуже просто. Про все це можна забути, якщо ви не заступаєте за обмежувальну лінію. Тобто всі ці правила вам не знадобляться. Анна Нестеренко, Максиміліан Ільченко та Олександр Чесноков. Факти. ICTV. Тисячі велосипедистів заполонили дороги столиці. У Києві вже в 13-й проходить так званий велодень. Щороку до нього долучається дедалі більше власників двоколісних. Крім розваг та веселощів, мають глобальну мету – привернути увагу до недостатньої кількості спеціальних доріжок, необхідності наражатися на небезпеку на дорогах поруч з автівками, відсутності поваги. Як пройшов цей велодень? Дивіться далі. Близько 10-ї ранку Софійська площа перетворилася на справжню меку двоколісних. З усіх куточків столиці з'їжджаються кілька тисяч велосипедів. Поодинці з цілими родинами найменші катаються з батьками у спеціальних кріслах. Старші діти вже повноцінні учасники колони. Для мене велосипед – це як часть життя. Микола, крім двоколісного, взяв із собою найдорожче – дружину, сестру і прапор. Флаг, він зі мною буває, вже був на Гаверлі. Це мої дві любимі жінки, це моя сестра, це моя супруга. Більшість образів класичні – велокостюми та захисне спорядження. А от Ольга перевтілилася у фею і навіть чарівну паличку прихопила. Хотіла б, щоб було зручне місто для пересування всіх. Те, що жартома хоче начарувати, Ольга, насправді головна мета акції. Учасники закликають, аби комфорт і зручності створювали не лише для автомобілів, а й для людей на двоколісних. Бо хоч кількість велосипедистів і зростає, усі вони виїжджають на дороги на свій страх і ризик. Як вам інфраструктура наша, столична? Яка інфраструктура? А мій шлях від гуртожитку в університет складає 7,5 кілометрів, з яких я їду рівно 200 метрів по велодоріжці. Людям незручно пересуватися містом, тому така маленька кількість людей катається. Обіцяє згодом розв'язати всі проблеми мер Віталій Кличко. Місто Київ повинно бути веломістом. Попри все, настрій піднесений у буквальному сенсі. Тисячі двоколісних шикуються в черги і нарешті рушаємо. Аби колони їхали організовано, їх контролюють кілька сот так званих веломаршалів. Стараємося мінімізувати бардак. Ребята, пожалуйста, сюди, не треба в голову. Те, що одним свято, іншим проблеми. Через повністю перекритий центр та деякі околиці столиця буквально застрягла в заторах. Громадський транспорт паралізовано, водії помітно нервуються. Повністю стоять всі тролейбуси, всі автобуси. Люди опаздують на вокзал. Кому ще сьогодні може на роботу треба попасти? І що це таке? Тим часом велосипедисти закінчують майже 10-кілометровий маршрут у парку на Трухановому острові. Незважаючи на спеку під 30, втомлені, але щасливі. Супер! Класно! Тож головної мети досягли. Велосипедисти на дорозі почувалися в повній безпеці. Тепер мріють, аби так було завжди. Хотілося, щоб вони себе вільно почували не тільки в день велосипедиста, але й цілий рік. Анна Нестеренко, Євген Зозуля, «Факти», ICTV.
Справді вражаюче видовище. Я вже давно не бачив стільки велосипедистів в один день на вулиці. І тіше, що все більше людей віддають перевагу ось такому двоколісному здоровому пересуванню. Бажаю усім хорошого настрою, натхнення і якісно відпочити цими вихідними. А до недільних фактів приєднуйтесь завтра о 12:45. Приємного вечора.